Доброго дня, мене звати Касінів Ольга. Я із селища міського типу Глухівці, навчаюся у 10 класі. Я дуже люблю малювати. Не знаю, надихає мене різне, якщо чесно. І можна сказати, і музика, і природа. Найбільше люблю малювати або коли сніг, ну, якщо зима, коли сніг таки падає, або коли дощ іде. Ну, це таке. Тобто особливо, коли такі пори року, тоді особливо надихає. Якщо чесно, я не знаю, як описати. Просто. От чому ти хотілося там малювати таку гарну? Ну, дівчину. Просто от побачила красиве. Намальована вночі. Ти десь його побачила, цю жінку. Сьогодні? Це та вона мріяв, мріяв. Сьогодні вночі намальована, свіжа намальована. Та ви що, сьогодні вночі? Так, так. Було в неї таке натхнення, вона вночі взяла картину. Це також вночі малювала, але чуть більше. Це вже більш старі картини, можна сказати. І що там? Що це там зображено? Місто? Люди. Так, що в нас ще є? Покажу. Стіна, будь ласка. Танець. Молодець. Ти навчаєшся в школі, да, мистецтва? Тобто у вас мистецтво є, так? Так. У вас козятин? В бібліотеку ходиш, я так зрозуміла, кращий читач у нас. Більше поезію захоплюсь. Молодець. Молодець.